Зараз підготовка вже майже завершилася, команди в вузах сформовані. Команди будуть великі, складаються приблизно з 30 чоловік. Тобто на кожен вид спорту будуть виставлятися люди з різних видах. Також особливість цієї спартакіади є те, що в більшості видів спорту будуть змішані команди, тобто складаються із хлопців, і з дівчат. Сподіваємося, що будуть позитивні відгуки щодо цієї спартакіади, і ми зробимо її щорічною, як казав Сергій Віталійович, зробимо відкриту, і тоді вже будемо думати про те, що буде перехідний кубок великий і будуть маленькі копії для кожного переможця.